Вітаю! Давайте поговоримо про нову формулу миру від Зеленського, котру він запропонував сьогодні на G7. А також поговоримо про заяви Маска, поговоримо про загрози зі сторони Лукашенка, 32 звільнених наших полонених. Ну і зрозуміло, що нова інформація про шахіди, які можуть бути поставлені в Україну. Спочатку підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, дзвіночок та пишіть коментарі, а також відправляйте це відео своїм друзям та близьким. Дивіться, сьогодні Зеленський контактував із G7, з великим клубом найсильніших, власне, країн. Зеленський скликав цей клуб, дистанційно всі спілкувалися, для того, щоб обговорити терористичну атаку по Україні і по місту Києву. Ми вчора з вами про це говорили, багато хто із вас це відчув на собі, багато хто із вас це бачив, ну і зрозуміло, що це бачив весь світ сьогодні. Велика кількість видань виходила на перших сторінках, на перших шпальтах, якраз такі фотографії з Києва, дитячий майданчик, перехрестя бульвару Шевченка та Володимирської. Ну і зрозуміло, що все це стало головною темою обговорення в політиці. Навіть Індія та Китай це засудили. Ну і Зеленський зібрав G7 для того, щоб запропонувати свою формулу миру. Тому що ми з вами теж говорили в одному з відео, що зараз деякі країни почали нагнітати, що перемовини треба вести без України. До речі, Путін і Ердоган скоро зустрінуться на нейтральній території, щоб поговорити про мир в Україні без України. Тобто нагнітається певна тенденція, нас намагаються вибити з переговорів про нас самих. Чистий путінізм, чистий кремлівський наратив. Тому Зеленський сьогодні вийшов з формулою миру, поговорив про Київ Security Compact, який Расмусен розробляв, і запропонував кілька ідей. Власне, ці ідеї зараз хочу з вами проговорити. Перше – це повітряний щит над Україною, тобто коли наше небо закривається. Не НАТО закриває, так як ми свого часу вимагали від НАТО, але, наприклад, частина з цих країн G7 дають свої протиповітряні, протиракетні системи оборони, дають свої літаки, дають гарантії того, якщо нас знову так будуть обстрілювати, як це було вчора вранці, і так як сьогодні по деяких окремо взятих українських містах, то ці країни нам допомагають захищати нашу територію. Ну, зрозуміло, що цей повітряний щит достатньо серйозна заявка, тому що тут є дуже багато тонкощів і політичних, і військових. Частина з цих країн НАТО. Путін не впускає країни НАТО до нас на територію і вважає вже це війною. Вони бояться якраз таки прямих стичок. Тому, скажімо так, звучить це дуже класно, поки що не бачу реальної імплементації цього пункту. Можливо, якщо ми підемо далі в гарантії, які свого часу були дані Ізраїлю, а Київ Security Compact – це якраз таки калька із ізраїльської історії, а то, можливо, дійсно до цього прийдемо. Але теж Ізраїлю, яким чином вони вийшли. І Рафаель, і щит – це купол. В Ізраїлі зробили купол. Це їхні системи оборони, вони збудовані на західних технологіях за американські гроші в Ізраїль. Начебто ізраїльтяни це придумали, але їм це все передали. Можливо, така формула теж незрозуміла, але може бути. Все дуже-дуже може бути. От. А друге, що Зеленський запропонував в формулі миру, це відновлення територіальної цілісності. Він сказав, що нам не треба білоруська сторона, нам не треба російська сторона, ми хочемо повернути свою територію. Ну і третє, що там звучало, це було зрозуміло, що можливість якраз таки створення міжнародної місії в Україні, місії, яка допоможе якраз таки заблокувати Лукашенка, місія, яка допоможе заблокувати можливий наступ зі сторони Білорусі, і там якраз таки міжнародна військова місія, яка б допомогла б це заблокувати. Теж питання на обговорення, чи треба нам, тому що це замороження конфлікту і затягування конфлікту, але як мінімум це можливість безпеки прикрити цей північний фронт, щоб наші війська могли якраз таки займатися Півним і Сходом і там повністю його деокуповувати і демілітаризовувати від російських якраз таки черевиків. Дивіться, ще одна річ, яка була, це те, що Зеленський закликав повпливати на Путіна, тому що він веде себе як терорист, і він сказав, як би ви себе почували, якби вас шантажували, маніпулювали якраз таки радіаційним тероризмом. Ну, я думаю, що це багатьом відгукнулося, може бути близько, але знову ж таки, знаючи, наскільки цинічні лідери G7 і наскільки вони це сприймають жорстко по-своєму, ну, дуже б хотілося, щоб він міг дослухатися. От. Ну і ще теж Зеленський звернувся і подякував всім і
за нові іриси, системи іріс Шольцу, подякував Байдену за нову зброю, яку Байден передає, за ПВО, який він вчора нам пообіцяв передати після дзвінка з нашим президентом. Тобто Зеленський провів таку велику дипломатичну роботу, ну і вніс кілька пропозицій на обговорення. Наскільки вони будуть дієві, ми побачимо буквально за кілька днів. Ну от, або, наприклад, тижнів. Але в той же час, як мінімум, ми відмотали ось це нагнітання по нас, що ми не хочемо брати участь в перемовинах. Вчора я дуже почув класну фразу від одного релігійного лідера. Він сказав так, що ніхто більше, ніж Україна, не хоче миру. На що я додав, але не треба в мир упаковувати нашу поразку і зґвалтування мільйонів і вбивство мільйонів наших співгромадян на окупованих територіях. Ось це дуже важливо. І мені здається, це був один офрек, не розголошується, хто був і що говорили, але типу, ця фраза вона не розголошує, але як мінімум вона дає зрозуміти, що ми найбільше хочемо миру, але не змушуйте нас типу, отримати поразку. От. По G7 все. Я хочу з вами ще поговорити буквально кілька слів про Маска. Мій колега-політолог, який працює на один з євразійських сімтенків, заявив про те, що Маск говорив з Путіним. От, що Маск поговорив з Путіним, але потім Маск заперечив цю інформацію. Єн сказав, це ім'я політолога, він сказав, що в телефонній розмові з Маском він зрозумів, що Маск спілкувався з Путіним, він про це написав виданню Vice, ну і, власне, це опублікував. На що Маск в Твіттері написав, що ні, останній раз спілкувався з Путіним 18 місяців тому, і говорили вони начебто про космос. Знову ж таки, знаючи Маска і який він хайпажер і мудак, більш за все, що все-таки така розмова була, але Маск не хоче це визнавати, ну і буде посилатися, що з колегою говорив, політологом говорив, типу, private, ну от, і це, типу, не можна було розголошувати, ну, типу, 100% мені здається, що ця розмова була. Ну от, я думаю, теж вони говорили про космос, і космос як хабар Маску за те, щоб він робив такі антиукраїнські заяви. Лукашенко зараз перебирає на себе повністю повноваження всіх служб військових. Лукашенко перетягує на себе управління всіма генералами, всіма там розвідками, службами безпеки, всім. Він хоче максимально мобілізувати на себе. Дві причини. Можливий наступ на нас. Друге, коли були протести, він частину генеральських посад управлінських віддав Путіну за те, що Путін погасив ось ці протести, і він віддав, і зараз боїться, щоб вони теж там його не скинули, не зарізали, не закололи. Ну, я зараз так умовно і дуже спрощено, але тим не менше, так, такі ризики є. Ну, і ще одна річ. Зеленський заявив сьогодні на спілкуванні з G7, що Росія замовила ще 2400 іранських дронів камікадзе. Надзвичайно велика кількість, і для нас це надзвичайно невтішні новини. Так, зараз потрібно буде нашим дипломатам намагатися зірвати ці контракти, нашій розвідці буде потрібно зривати ці контракти, але це треба озвучувати, показувати, тому що це змога отримати більше ПВО, більше ПРО, і для того, щоб ми могли нормально захищатися. Так? І, скажімо так, зірвати вийде, не вийде, але отримати ми від Заходу зобов'язані. Ну і третє, це класна, радісна новина, звільнили 32 українських заручники з російського полону. Це надзвичайно класна новина, але звільняти треба більше. Дивіться, без жартів, але, можливо, це як ідея, але ідея дуже працююча. Якщо за Медведчука, я хочу, щоб ви в коментарях написали, чи підтримуєте таку ідею. Якщо за Медведчука нам дали 800 азовців, ще 2000 в полоні, тому нам треба 3 Медведчука, а в ОПЗЖ було якраз 3 лідери, так? От взяти ще кілька цих людей, ми знаємо, де вони ховаються, що вони ховаються, що вони теж близькі і дуже рідні Путіну, тому що вони тут виконували російську місію на нашій території, їх теж заарештувати і потім вимагати обміну наших полонених. У нас тисячі людей знаходяться в російських полонах, але ми поки що не можемо їх звільнити. 32 – це круто, я радію за кожну українську людину, яка повертається, але давайте піднімати ставки. Путін повинен відчувати, що його гауляйтери не сидять в безпеці. Знову ж таки, так само історія лідерів ОПЗЖ, гауляйтери, які мали управляти Києвом, Україною. Ми ж теж знаємо ці прізвища. Давайте заарештовувати і давайте їх передавати. Як ви ставитесь до такої ідеї? Чи підтримуєте ви її, чи вважаєте ви її реальною, дійсною, чи просто це так, білетристика? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, бережіть свої сім'ї,
Підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок і до зустрічі.